90 юнаків з Коломиї та району поповнять цієї осені лави Збройних сил України. В Народному домі для них провели урочисті збори. Благословив майбутніх воїнів священник, бажали легкої служби представники влади та військові. Місцеві таланти майбутнім захисникам вітчизни подарували концерт. На початку зустрічі в Народному домі коломийський військовий комісар підполковник Олег Пархоменко зачитав указ президента про строки проведення чергових призовів у жовтні-листопаді 2012 року. Призвати на строкову військову службу придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення військової частини виповнилось 18 років, та старших осіб, які не досягли 25-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу у жовтні-листопаді 2012 року. У жовтні-листопаді цього року підлягають призову та відправці у війська 18 900 українців. Із них до Збройних сил відбудуть 12 500, внутрішніх військ МВС – 5 400, Державної спеціальної служби транспорту – 1 000 осіб. 90 юнаків з Коломиї та району також поповнять цієї осені лави Збройних сил України. У Народному домі для них провели урочисті збори. Благословив майбутніх воїнів священник, бажали легкої служби представники влади та військові. Місцеві таланти майбутнім захисникам вітчизни подарували концерт.